Запеклі футзальні баталії розгорнулися на майданчику 26-го Рівненського ліцею. Тут відбулися вирішальні матчі 3-го зонального етапу всеукраїнських шкільних ліг пліч-о-пліч. До головного поєдинку у міській тергромаді дісталися команди Рівненського ліцею «Український» та ліцею номер 28. Основний час зустрічі завершився з рахунком 1-1, тож переможець визначався у серії пенальті. І тут доля посміхнулася Українському ліцею, які завдавали точніших ударів з позначки і врешті святкували перемогу. Емоції, просто їх не можна передати словами. Вийти на область, перемогти все рівне, це дуже класно. Наша школа дуже багато роботи зробила, ми молодці. За вирішальними поєдинками школярів уважно спостерігав гравець футзального клубу «Кардинал Рівне» Михайло Волянюк. Амбасадор проєкту «Пліч-о-пліч» відвідує матчі не лише в обласному центрі, а й районах. І зазначив, що побачив деяких дітей, з яких можуть вирости сильні футболісти. Однак найголовніше – це залученість школярів у масовий спорт і емоційне розвантаження. Є непогані футболісти, наприклад, от ми були в Дубно, там один хлопчик дуже гарного рівня був, я не знаю, де він зараз займається, але я б такий сказав би, що він як футзал, так і великий футбол вже в такому віці юному міг би гарно грати і попасти в якусь гарну академію. Переможці зональних етапів у районах Рівненщини та міській тергромаді змагатимуться вже на рівні області. Наступний етап шкільних ліг з футзалу у регіоні стартує за місяць, розповів один з координаторів «Пліч-о-пліч» у Рівненській області Михайло Профорук. Вже обговорений кінечний результат і графік, по яких ми будемо відбуватися фінальний обласний етап. Воно почнеться з 15 травня. Змагання будуть проходити в більшості в місті Рівному, тому що багато, якщо їхати в Сарни, наприклад, дуже багато далеко прийдеться їздити. Так місто у нас є по центру, і будемо всіх відправляти саме в місто Рівне. Переможців та призерів Рівненського міського етапу нагородили дипломами та кубками. Зараз юні футзалісти святкують свою звитягу, але вже незабаром сконцентруються на боротьбі за нові перемоги. Микола Брежицький, Олексій Олексієнко, випуск новин.